Затримали також організаторів і учасників незаконних розваг. Ставки зроблені, ставок більше немає. Боротьба з нелегальним гральним бізнесом триває, правоохоронці накрили черговий зал. На цей раз Лас-Вегасом місцевого рівня стало Дніпрорудне. Поліцейські навідалися туди саме у розпал гри, у приміщенні перебували 13 гравців. Встановлено, що зал працював у закритому режимі, дотримуючись засобів суворої конспірації. В ході обшуку поліцейські вилучили гральний стіл, ігрові карти, пластикові фішки різного номіналу, чорнові записи та мобільні телефони. На даний час вирішується питання про відкриття кримінального провадження зайняття гральним бізнесом. Крім того, встановлюється все коло осіб, причетних до організації незаконної діяльності.